Субота, 18.00, як завжди у цій порі, в ефірі ТРК «Львів», «Спорт Панорама», і сьогодні творча група підготувала для вас. Львівський кікбоксер Максим Наконечний перемагає у Сполучених Штатах Америки. Легка атлетика, львів'яни – одні з кращих в Україні. Регбі – «Сокіл» вирушає на традиційний тренувальний збір у Шацьк. На шляху до Ріо «Спорт Панорама» продовжує знайомити з олімпійцями Львівщини. Підкорили Америку. Львівський кікбоксер Максим Наконечний взяв участь у відкритому чемпіонаті Сполучених Штатів Америки з кікбоксингу. Більше того, юний спортсмен повернувся додому з двома золотими нагородами. Подробиці дізнаєтесь у відеосюжеті. Максим Наконечний вже у кікбоксингу 10 років. За цей час здобував перемоги не лише на чемпіонаті України, а й Європи і світу. Підкоряти Америку Максим поїхав вперше. Виступав у двох розділах. Дуже високий рівень турніру на змаганнях. Перший раз ми беремо участь і з України. Наконечний Максим перший, хто взяв участь у такому турнірі. Ми дуже довго готувалися і, в принципі, був дуже важливий для нас цей результат. Два перших місця – це в розділі «Самі» в лайт-контакті. Ці змагання були досить цікавими, був високий рівень організації. Я боксував з суперниками з Канади, Америки, також з Гватемали. Були тяжкі бої, але завдяки тренеру я зміг добути перемогу. Максим боксував у розділах «Семі» і «Лайт-контакт», в обох провів по три поєдинки. І у всіх шести боях здобув впевнені перемоги. Здобув дві перемоги в розділах «Семі» та «Лайт-контакт». Загалом провів шість боїв. Були тяжкі суперники з різних країн, зокрема Канада, Америка та інші країни світу. Було тяжко, але завдяки моєму тренеру я зміг отримати перемогу. Успіх не випадковий. Максим дуже старанно ставиться до тренувального процесу і відповідально виконує настанови тренера. Це відбувалось в місті Лас-Вегас. Летів я 24 години. Хотілося б подякувати людям, які допомогли нам попасти на такі престижні змагання. Участь і головне – перемоги в таких міжнародних змаганнях дуже позитивно відіб'ється на спортивній кар'єрі молодого кікбоксера. В Сполучених Штатах він зустрівся не лише з новими для себе спортсменами, а й пізнав школи різних країн. В моїй кар'єрі це важлива перемога. Я думаю, що вона допоможе далі просуватись у цьому спорті. Дуже багато нових суперників, які, скажімо, дали багато уроків. Це, зокрема, з Мексики, з таких штатів, як Пенсильванія. Принесли великий успіх і трошки будемо по-другому відноситись до тренувань, щоб призвичайтись до такого їхнього рівня змагань. Максим Наконечний тренується багато років у клубі «Тайфун» під опікою наставника Тараса Гуменюка. І перемогою на міжнародному турнірі спортсмен разом зі своїми одноклубниками привітав наставника з днем народження. Нас запросили зараз на чемпіонат, який буде в Польщі. Це буде всесвітній чемпіонат. І ми туди війшли в рейтинг найкращих спортсменів. І тепер цей рейтинг буде запрошуватися тільки найсильніші спортсмени з кожної країни. Серед призерів успішно для представників Львівської області завершився командний чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та молоді, а також командний чемпіонат України з багатоборств. Усі змагання відбулися на стадіоні «Зірка» у місті Кропивницькому. Легкоатлетична збірна Львівської області посіла третє загальнокомандне місце на чемпіонаті України серед дорослих, друге місце в заліку серед молоді та перше загальнокомандне місце у чемпіонаті України з легкоатлетичних багатоборств. Саме про успішний виступ наших легкоатлетів на чемпіонаті України сьогодні у студії ми поговоримо з президентом Львівської обласної федерації легкої атлетики Миколою Мандроною. Доброго дня, пане Миколо, вітаю вас в студії. Дякую, що прийшли до нас в гості. Відразу три чемпіонати України відбулися: дорослий, молодіжний і командний серед багатоборств. І у всіх трьох практично ми серед призерів. Чи розраховував президент на такий успіх наших легкоатлетів? Ну, ми надіялись на хороший виступ наших спортсменів, но такого успіху не очікували. Якщо так більш детально розглянемо, давайте спочатку про дорослих. Які результати вони здобули, в яких видах спорту ми традиційно сильні і де найбільше призових місць було виграно? Ну, найбільше призових місць було виграно у стрибках висоту, де переміг Віктор Шаповал, другим був Дмитро Дем'янюк. Потім у 3000 метрів з перешкодами, де перемогли перший Роман Ростикус і другий був Коляда. У 3000 метрів з бар'єрами Оксана Райта була другою.
У метаннях списа наша Тамара Євдокімова метнула 53.08, встановила особистий рекорд. І Шеремет був третім у стрибках у метаннях списа. Ці успіхи дозволили посісти третє загальнокомандне місце. Ці успіхи дозволили нам посісти третє командне місце. Про молодіжний чемпіонат. Ми на ньому були другими в загальнокомандному місці. Чи є вже підростаюча молодь, яка завтра готова поповнити ряди дорослої команди і в яких це видах спорту? Я скажу, що підростаюча молодь у нас є. На початку липня був проведений чемпіонат Європи з легкої атлетики серед юнаків. У місті Тбілісі три спортсмени Львівщини представляли збірну Україну. Василь Пославський в естафеті зайняв четверте місце. Іра шосте місце у естафеті, і наша стрибуня висоту Матвійок була в фіналі з результатом 175 сантиметрів. Ще один чемпіонат України, який також паралельно проходив, це командний серед багатоборств, з багатоборств. Більш детально розкажіть про цей чемпіонат України, які саме там туди включені види. І як нам вдалося бути першому? Тобто ми стали найкращою командою України. Я скажу, що завжди були другими у чемпіонатах України з багатоборств, а цей раз стали першими. Зміст тому, що в ці змагання входить 10 видів легкої атлетики, де спортсмени приймають участь усіх 10 і показують результати на рівні майстра спорту в кожному виді. Це бігові види 100 метрів, 110 з бар'єрами, 400 метрів, 1500 метрів, стрибки в висоту, стрибки довжину, стрибки шестом, метання списа і метання диску. А скільки спортсменів було задіяно наших? Наших було два. Переміг Василь Іваницький і другий був Євген Тучинський. Ну, зрозуміло, що ці успіхи не випадкові, за ними стоїть багаторічна праця тих же наставників. Чи є в нас достатньо хороших кваліфікованих тренерів, і чи не важко їх утримати на своїх посадах, щоб вони працювали? Є кваліфіковані тренери. На посадах утримувати їх важко. Але суть в тому, що молодь не хоче йти працювати тренерами в зв'язку з малою заробітною платою. Тобто у нас наставники вже всі? Наставники, ну наймолодший наставник, це у нас якому за 30. Де тренуються сьогоднішні наші атлети? В якому стані наша матеріально-технічна база легкоатлетів? На сьогоднішній день літній сезон легкоатлети проводять на стадіоні «Динамо», а зимовий сезон проводять в легкоатлетичному манежі навчально-спортивної бази літніх видів спорту. Скажу, що на стадіоні «Динамо» можна проводити змагання лише обласного рівня, тому що покриття там досить вже в задовільному стані. Немає там хорошого інвентаря для стрибунів у висоту, немає ями там, щоб стрибати. Все-таки падати вище з висоти 10-2 метри. Потрібен якісний інвентар, щоб не отримати травми. Легкоатлетичний манеж. Теж легкоатлетичне покриття з 1980 року. Зараз, правда, зроблені виміри і над тим працюють. Можливо, на слідуючий рік нам усміхнеться удача і буде нове легкоатлетичне покриття в легкоатлетичному манежі. Останні роки багато говориться про легкоатлетичну базу університету фізичної культури, так званий СКІФ. В якому стані зараз ця база? Що потрібно ще доробити? Адже ремонтні роботи ще почалися до Євро-2012. Що зараз там відбувається і скільки треба коштів, щоб це завершити? Я скажу, що практично там зроблено все, окрім легкоатлетичного покриття. Кожний рік приїжджають експерти із Федерації легкоатлетики України, міряють, розмовляємо. І віз поки що і на нині там. Я думаю, що там приблизно потрібно десь до 15 мільйонів гривень, щоб покрити нове легкоатлетичне покриття, сектори, доріжки, і щоб стадіон запрацював. Що ця база дасть легкій атлетиці не лише Львівщини, а й України? Ну, я скажу, це в ідеальному місці стадіон, де з трьох сторін ліс, нема вітрів,
Я скажу, це буде покращення спортивних результатів, і Львівщина б мала досить хороший подарунок. Ми маємо критий легкоатлетичний манеж на базі літніх видів спорту Міністерства оборони України. Ви за сумісництвом і директором цього комплексу є. Не король цього комплексу сьогодні в розвитку і діяльності легкої атлетики, які там змагання проводяться, і в якому стані саме цей легкоатлетичний манеж? Ну, я думаю, що ці успіхи, які зараз на чемпіонаті України, це якраз і багато і вплинув легкоатлетичний манеж. Тому що з моїм приходом при температурі плюс 2, зараз температура зимою в залі плюс 16, діти проводять повноцінні навчально-тренувальні заняття і є поєднання літо і зима. Так що зима не випадає. Ну і автоматично результати хороші. Але ви ж сказали, що потрібно замінити покриття. Наскільки це реально сьогодні? Чи можна знайти кошти? Ну, я думаю, що реально над цим зараз працюють. І я думаю, що на слідчий рік вже повинно бути покриття. Чи хочуть сьогодні діти займатися легкою атлетикою? Був певний проміжок часу, що було таке затишя. Зараз батьки самі почали вже приводити дітей. Пішов наплив дітей для занять легкою атлетикою. Те, що в школах був певний період, що значно, скажімо так, з меншим навантаженням стали уроки фізкультури, чи це впливає на загальну підготовку дітей? Саме в легкоатлетичному плані, адже та ж фізична культура – це і є десь приблизно легка атлетика. Я скажу, що навіть дуже впливає, тому що діти повинні займатися фізичною культурою. І батьки зрозуміли, що потрібний рух, діти повинні рухатись. А легка атлетика – це таке, що не потребує великих затрат. Вийшла дитина, і то тим більше, якщо полюбить цей вид спорту, вона буде займатися до кінця. У нас наступного тижня у Ріо вже стартують літні Олімпійські ігри. На жаль, не маємо жодного представника від Львівщини з легкої атлетики на цих змаганнях. Чому саме так? Чи є на це якісь об'єктивні причини? Ну, я скажу, у нас було два кандидати на відбор на Олімпіаду в Ріо. Суть в тому, що кожен спортсмен повинен виконати олімпійський норматив. Навіть будучи там 10 разів чемпіоном України, ти не поїдеш на Олімпійські ігри чи на чемпіонат Європи, якщо ти не виконаєш нормативу. У нас був Василь Іваницький, норматив в десятиборстві 8100, у нього було 7700, не вистачило 400 очок, і він не попав. Другим був Дмитро Дем'янюк, якому в травні зробили операцію, і він не встиг відновити свої спортивні кондиції. Навіть сьогодні стрибаю в Чехословаччині, щоб показати результат. Ну, йому було сказано, якщо стрибнеш 2.29, значить ти їдеш на Олімпійські ігри. Ну, поки він вийшов на 2.20, ну і не поїхав. Я скажу, що є перспектива на тих 4 роки. Зараз хороший спортсмен у нас Олексій Мацкевич, який біжить 400 з бар'єром 51.32. Це не вистачило йому 32 сотих, щоб поїхати на чемпіонат Європи. Метальник спису Шеремет, який метнув 77-70 у Луцьку на відборі до чемпіонату Європи, теж не вистачає по чуть-чуть. Там 30 сантиметрів, тут 30 сотих. Ну, це молодь, це яким по 21 рік. Ну що ж, бажаємо, щоб ця молодь підросла і підросли їхні результати, які дозволять поїхати вже на наступні Олімпійські ігри. Вам бажаю федерації, щоб розвивалася як база, так і кількість дітей, які займаються легкою атлетикою. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з президентом Львівської обласної федерації легкої атлетики Миколою Мандроном. Дякую вам за участь у програмі. Дякую. Ви не перемикайте, у спортпанорамі ще багато цікавого. Вийшли з відпустки. Регбісти львівського «Сокола» готуються до нового сезону. Підопічні Юрія Грабовського відправляються на тренувальні збори до Шацького. В якому настрої перебуває команда, розповість Зоряна Папка. Львівські «Соколята» вийшли з літніх канікул і вже традиційно збираються на тренувальні збори. Ми очікуємо, вперше за все, зібратися разом і поїхати. І якось так співставити відпочинок з початком підготовки до другого туру чемпіонату України.
Цей тур починається в вересні місяці, 3 числа, грою з командою «Політехнік Київ». На жаль, багато часу приділити тренуванням команда не зможе, тому відновитись необхідно всього за кілька днів. Незважаючи на те, що перший матч 6 серпня – це буде Кубок України, півфінал з чемпіоном України Харківським «Олімпом», через то нас трошки скомканий цей виїзд такий, що ми всього тиждень можемо бути і мусимо вже в суботу вернутися 6 числа. Наполегливі тренування допоможуть гравцям добре підготуватись до другого туру з регбі-15. Тренування, збори ми проводимо кожного року, щоб добре підготуватися до другої частини чемпіонату. Двори будуть такі збори напружені, по два тренування в день. Цілий тиждень це дасть нам відповідну фізичну підготовку. Під час відпочинку гравці старались підтримувати здоровий спосіб життя і спортивну форму. Кожен день ходив в зал, плюс ще бігав, крім того, що в зал ходив. Проте, як і всі люди, хлопці більше відпочивали, тому зараз є велика необхідність у проведенні тренувальних зборів. Надіюсь, що команда прийде в тонус, підняти чуть витривалість, силові чуть підняти, хто за канікули, якщо в нього впали. Тренер вже розробив комплекс вправ для своїх підопічних. В основному загальна фізична підготовка і так індивідуальна робота, там праця на піску, в воді. У складі команди є новий гравець Данило Гапон, який сподівається, що тренування допоможуть йому здружитися з командою. Я відчікую того, що я наберусь від тих зборів досвіду якогось, тренування в комбінації, навчусь з ними. Під керівництвом Юрія Грабовського сьогодні формується ще одна команда, вихованці якої в майбутньому зможуть грати за РК «Сокіл». Така хлопці зібралися в Винниках. Ну, я думаю, що просто ми колись зберемося, якщо вони вже будуть готові. Вчора я був на тренуванні, їх поки там небагато, що їх 10-12, але вони повні бажання грати в регбі, хочуть створити свою команду. До початку Олімпіади залишається один тиждень. Львівщину на найважливіших іграх чотириріччя в Ріо-де-Жанейро представлятимуть 17 спортсменів з 8 видів спорту. У минулій спортпанорамі ми розпочали знайомити вас із нашими атлетами. У сьогоднішній програмі продовжимо. Дізнаєтесь про найкращих представників області зі стрільби з лука, сучасного п'ятиборства, важкої атлетики, художньої гімнастики та веслування на байдарках і каное. Вероніка Марченко – чемпіонка Європи зі стрільби з лука, найкраща спортсменка Львівщини за підсумками травня 2016 року. Вся надія на Вероніку Марченко. Вона також на підйомі, молода спортсменка, і цей рік в неї вдалий. Якщо цей підйом у неї, вона буде перебувати на піку своєї форми спортивної, зможе поборотися за високі місця. Тарас Міщук – 21-річний спортсмен, веслувальник на байдарках і каное. Чемпіон Європи та бронзовий призер чемпіонату світу у 2015 році. Виступає у парі з Дмитром Янчуком. Останні роки так стрімко прогресує Тарас Міщук. Він в юнацькому молодіжному змаганнях юнацького молодіжного рівня здобув нагороди там на чемпіонатах Європи і світу і має вже смак, знає смак і досвід має. І він зараз на такій хвилі підйому увійшов до національної збірної команди України для участі в Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. І зараз він теж перебуває на підйомі. Він також здатний в складі двійки боротися за високі місця. Андрій Федечко – український п'ятиборець, майстер спорту міжнародного класу, вихованець Львівського училища фізичної культури. У лютому 2015 року здобув срібну нагороду зимового чемпіонату України з сучасного п'ятиборства, а в липні цього ж року виборов бронзу на чемпіонаті світу в Берліні. Якщо говоримо про сучасне п'ятиборство Андрій Федечко, це сюрприз, звичайно, цьогорічний, коли він став там бронзовим призером чемпіонату світу. Досить неочікувано для багатьох. Ну, серед спеціалістів, може, там, хто його ближче знав, може, на це і сподівалися. Але загалом так неочікувано високий результат. І, ну, якщо Андрію вдасться десь на такому ж рівні на Олімпійських іграх себе проявити, ну, то це буде, безумовно, великий успіх.
Володимир Гоза – вихованець Жидачівської школи важкої атлетики. 20-річний спортсмен завоював срібну нагороду на чемпіонаті світу 2015 року. У тому ж році став абсолютним переможцем змагань серед юніорів. Молодець, він завжди показував хороші результати, він завжди був фанатом. Я думаю, що ця олімпіада буде для нього такою більш... ніби як пристрілятися, бо якраз Володя, він може, в принципі, виборювати і нагороди, і перемагати на таких змаганнях. В нього дуже мало досвіду, йому тільки 20 років, і це дуже престижно в 20 років попасти на такий турнір. Це перша для нього олімпіада, і як він подолає свої нерви, так він і виступить на ній. Фізично він дуже гарно готовий, технічно він прекрасно готовий. Єдине, щоб побороти свої нерви. Якщо він це зможе, я думаю, що він виступить достойно, і ця вже олімпіада дасть йому наснаги на наступні олімпіади. Покажуть, ну, просто фантастичні результати, я в цьому впевнений. Анастасія Возняк – вихованка Львівської школи художньої гімнастики «Динамо», дворазова призерка Європейських ігор. Анастасія Возняк – успішна спортсменка, вона вже останні так, 2 роки закріпилася в збірній команді національній України. Поборотися за високі місця можливо, тим більше, що вже досвід такий, там, 8-х місць вже є. У наших спортсменів, львів'янок. Ну, побажаємо Анастасії також себе проявити якомога краще. На сьогодні це все про спорт. Наступний тиждень обіцяє бути не менш цікавим та багатим на спортивні події. Про них обов'язково поговоримо у наступній спортпанорамі. Дякую за увагу і бувайте здорові!